Доброго дня! Вчора дорогий друг Росії, товариш Сі Цзіньпін, зробив дивну заяву. Він сказав, що Китай незалежна держава і нікому не дозволить говорити з собою як напівколонію. Це стосується як поточних справ, так і минулих договорів і домовленостей. Дуже агресивна і різка заява – це не властиво китайській дипломатії. Одразу згадалось мені перша і друга опіумна війна. Знаєте, в 19 столітті були дві такі війни. Перша і друга опіумна війна. Коли Китай почав відкриватися для світу, Китай багато років жив в самоізоляції, то виявилося, що в Європі не вистачає товару, на таку велику державу возити. І європейці дуже гарно придумали. Британці вирішили, будуть продавати в Китай опіум. Ну, класна штука, слухайте. Везуть в Китай пароплав опіуму, а назад везуть пароплав золота і грошей. Побудували в усіх портових містах Китаю, вони, британці, факторії так звані. Ну, опіумні притони, господі, що там, не розумів. Спочатку роздавали опіум всім безкоштовно. Поставили туди кращих європейських спеціалістів по торгівлі опіумом. Ну, а потім, коли вже виробилась звичка, почали брати гроші. І все було дуже добре. Пливе пароход з Британії, пароход опіуму, назад пароплав гроші. Ну, потім китайський імператор щось подивився, портові міста перетворилися в якісь збіговиська наркоманські. Ну, дав він команду за одну ніч, всі наркомани, і всі, хто були в тих притонах, і всі, хто валявся на круги, і всі європейські спеціалісти класні по торгівлі опіуму були убиті, притони були спалені, і були спалені великі запаси опіуму. Слухайте, ну це свинство якесь. Гарний опіум везли через три океани, а тут взяли і спалили. Британія почала в 839 році першу опіумну війну, щоб Китай, значить, купував опіум. Військовий розгром Китаю, Китай заплатив контрибуцію, все як має бути. Британія забрала в них острів Тайвань. Через деякий час, в 1856 році, імператору знову надоїло на це все дивитись, на ці наркоманські питання. Він знову наказав у всіх портових містах убити всіх наркоманів, спалити ці опіумні курильні. І так далі. І знову друга опіумна війна, вже Британія з Францією воюють з Китаєм. Знову Китай зазнав поразки, знову заплатив контрибуції і знову він дозволив торгувати опіумом. В цей час Росія, як і ну, належить гарному сусіду, запропонувала допомогу Китаю. Ну, був підписаний під час першої війни Айпгунський договір, а під час другої опіумної війни Пекінський договір про те, що Росія військово допомагає Китаю. Ну, написали договір в Китаї в двох екземплярах, як має бути. Повезли в Петербург, щоб імператор підписав, а потім віддати. От коли ці війни закінчились, імператор бачив, що Росія не допомагала, Росія тільки захопила території і там почала укріплятися. Він наказав геть цих російських варварів з китайської території. Російські дипломати сказали, що ви ж передали землю безкоштовно і назавжди. Імператор був обурений, він вже пам'ятав ці всі перемовини, де договори, а їх ще не привезли з Петербургу. Везіть! Стали шукати і потім кажуть, ви знаєте, от були ці два договори, десь ділись. Ну от були і немає. Але всі точно пам'ятають, що це, що в цих договорах написано безкоштовна і назавжди передача території. Китайський народ це пам'ятає. В китайській історії ці події, вони болять до сьогодні так, як в Росії відчувається Друга світова війна, Велика Вітчизняна. Кожен школяр в 5-7 класі вчить історію в школі і здає екзамени про те, що російські варвари, це я цитую, в той час, коли Китай стікав кров'ю під час першої і другої опіумних війн, російські варвари украли спочатку Забайкалля, потім Далекий Схід. Це не щось нове ми почули. В 1949 році великий друг Радянського Союзу Мао Цзедун їхав в Радянський Союз до дідуся Сталіна в гості, і була запланована зупинка біля Байкалу. Ну, там є оглядовий майданчик, дуже гарні краєвиди, там журналісти стояли з різних газет,
чекали інтерв'ю брати. Мао Цзедун сказав, що він не вийде з вагону, що його нога не ступить ніколи на цю землю до тих пір, поки вона не стане китайською, бо Байкал – це китайське море, і землі навкруг Байкала споконвіку китайські. Ну, таке діло. Це було відомо всім. Далекий схід, Забайкалля, китайці давно вважають своєю територією. Мені довелось бути в Забайкаллі в 1990 році. Благовіщен, крайцентр такий невеличкий, міст через Амур, на тій стороні місто Хахе, райцентр китайський, такий мільйонне місто, вільний, і там вільний рух. Китайці ходили в Благовіщенськ, а росіяни ходили в Хахе. От. В той час в Китаї була політика, одна сім'я, одна держава, на обмеження народжуваності. Тому за другу дитину дуже великі штрафи були, але це не розповсюджувалось на дітей, які народились за кордоном. От китаєць сидить в тому Хайхе, жінки тільки складки починається, він її на таксі везе в роддом в Благовіщенськ, ну іноземний громадянин, таке сталося, платить за все, як має бути, отримує справку про народження, і потім народжує ще одну дитину таким чином, і в нього вже троє, четверо дітей, і всі іноземні громадяни. От. А потім приходить 16 років, 16 років китаєць і приходить, каже, ну я росіянин, душою і тілом. І йому дають, згідно Конституції і закону Росії, дають російський паспорт. От порахуйте, з 90-го року вже внуки тих, що народились в 90-му році, вже отримують російські паспорти, і всі вони являються китайцями, одночасно росіянами. А в нормальній сім'ї в Китаї 5 дітей, якщо тільки є можливість, це мінімум. Ну, в Хабаровську там аналогічні історії, там трошки по-другому. Якось довелось мені в 91-му році бути в Хабаровську, попав я в гарну компанію, кажуть, мінтовську. Посиділи добре, і вони, коли ми почали говорити, що таке, що повно китайців пробували, вони нам показали невеличке відео, таке служебне. Справа в тому, що китаєць сідає на свою лодку, перепливає Амур, по звіриним тропам заходить десь, знаходить поляну, копає землянку, 2 сотки землі скопав, привозить сім'ю, він поміщик, в нього є земля, в нього є хата, він щасливий і багатий. Справа якесь болото, зліва джерело і струмочок, далі річка. Діти цілий рік ловлять жаб і сушать. Сушені задні лапки, це дуже дорогий делікатесний продукт. Передні лапки трошки дешевші, але це все дуже класно. Гриби-ягоди, там того лімонника ніхто ще 10-ї частини ніколи не зібрав. Море, все це сушиться, відвозиться в Китаї за великі гроші. Китаєць одягнув сім'ю, себе і зброю купив, і дім побудував. Ну, а де китаєць прожив рік, там через рік уже 500 таких будиночків китайських з дерева зроблених. І живуть вони, і точно так заробляють. От показали мені відеофільм мінтовський. По дорозі їдуть такі глухі в тайзі. Приїжджають в село. 500 цих будиночків стоїть, тісно-тісно. В всіх будиночках горять, дим іде з труби. В центрі стоять 2 китайці. І отако, отако тримають паспорти російські. Тобто 2 китайці мають російські паспорти на все село. Міліція до них підходить, хто такі паспорти подивились. Де всі останні? Ми не знаємо, ми не бачимо. Ми не дивимось. Ну дивіться ж, кругом горить, димить, обід готують. Ні, ми не бачили, може хтось був, ми не бачили. Вони, звичайно, міліція підготувалась, каже, ну тоді ваші два будинки залишаємо, все остальне спалюємо. Достають каністру з бензином, факели підготували, полили, значить, бензином, підпалили. Крок, другий крок в сторону найближчої хати, з тайги лунає постріл, другий, п'ятий, десятий. Чоловік 5 міліціонерів лежить убитих, ранених чи більше. Ну, китайські мисливці добре. І чогось ніхто з цих автоматників не захотів бігти в тайгу розбиратися, що там робиться. Мовчки, а так я ще так подивився, поклали на землю факели, битці взуттям своїм затоптали, забрали каністру бензину, забрали вбитих поранених, мовчки поїхали. І міліція каже, що ну, з ними ж нічого не можна зробити, вони відбиваються. Якщо туди прислати 500 міліціонерів, там 500 чоловік зброї, вони перестріляють ще на під'їзді. До речі, Південний Урал, споконвічна китайська територія. Не знали?
Я теж не знав, але в історії дітям розказують в Китаї, кажуть, що то споконвічна російська територія. Правда, вона трошки далеко від китайського кордону, там другий спосіб освоєння. Там приїжджає підприємство і бере в оренду 500 тисяч гектарів землі. Ну там вже не міряні ці простори, не пахані. Їм дають десь далеко, за лісом, за полем. Китайці ставлять 500 тисяч гектарів цих теплиць, привозять з пів тисячі хлопців, молодих, толкових, роботящих, нежонатих. І беруть місцеве населення на роботу. Молодих, толкових, незаміжніх дівчат. От. І це викликає дуже велике обурення, бо дівчата виходять замуж за китайців і все. Журналістка, я бачив у 2010 році, журналістка це діло отримала такий лист, поїхала в село російське. Там народ такий обурений, ці китайці, вони там помідори роблять, нам продають за великі гроші і так далі. І забирають дівчат, дівчата, що пішли до китайців працювати, вже не вертаються. Ну вона тоді розвертається, їде в то китайське підприємство. На під'їзді зразу крутіший джип з чотирма китайцями, це охорона в них там є, їздить. От, під'їхала вона до головного виходу, ну там, ну знаєте, ну, жінка, журналістка, дівчата виходять, чоловік 50, ой, здрасте, здрасте, туди-сюди, як жизнь, як робота. Ну, дівчата кажуть, гарна робота, приходиться тяжко працювати, але платять дуже добре, більше ніде так не платять, як китайці. А що ж, ви самі тяжкі тяжесті? Ні, та тут є з півтисячі китайців. А вона їх питає, що всі молоді не жонаті? Да, сюди тільки не жонаті приїжджають. То ви і заміж, певно, виходить. Та, каже, ось одна, друга, п'ята, шоста, десята, і я теж, ми всі заміж за китайців вийшли. А чого ж не за росіян? Каже, ну що, росіянин п'є, а жениться, починає жінку бити, значить, нічого біля хати не робить, ще не роботу не хоче. А китаєць, він же ж хату обустраює, все в дім несе, жінку на руках носить, а якщо дитину народить, то взагалі як принцеса живе. Це так, дівчата кажуть, як принцеса живе його жінка. І житло зразу китайці дають, вони будують там типу гуртожитки, і тільки китаєць женився, зразу бац, окреме житло для людей. Тобто, щоб, да. А як вже є діти, то вже китаєць отримає російське громадянство, і все буде добре. Китайські діти теж по-китайськи говорять, на роботі, вдома, але вже громадяни Росії. Розпад Росії неминучий, я завжди кажу, але ви бачите, його вже видно. Забайкалі, далекий схід відійде Китаю просто, тому що там перевага китайського населення вже, якщо їх всіх порахувати. Ну, ще Південний Урал, ну, Китаю спішити нема куди. До кінця цього століття він там теж асимілює все і виживе місцеве населення, і будуть одні китайці просто там жити. Зараз одне питання, я так бачу. Буде залишиться Росія як Росія, от не тільки на європейській частині Росії, чи вона перетвориться на Московське княжество? Калінінград, Ленінградська область, Архангельськ, вони всі на захід дивляться. На півдні Кавказ там підтискує так, там го-го-го. Там заберуть скоро землі, не знати куди. Так що оце тільки дивимося, буде з Росія в межах європейської частини чи Московське княжество. Якщо Московське княжество, це не буде біднішої і задрипаної держави, ніж Московське це княжество. Бо ні газу, ні нафти, ні ресурсів, нічого. Одні тільки понти, значить московські. Будуть вони бідні і нещасні. Може хтось Путіна побачить, передайте йому, дурний він і дурницю зробив, що поліз до китайців дружити. Китайці тоді ще трошки не в силі, але вони кажуть, друже, ми, значить, це діло все зробимо. Отримає Росія по заслугам від Китаю. Що ж, всім дякую, прошу вас підписуйтесь на мої відео, ставте вподобайки, пишіть коменти. Це нам дуже потрібно для просування наших відео. Прошу підтримати матеріально, реквізити покажу під відео. Всім дякую, до побачення.